Далі новини з-за кордону. Не втримався від нецензурної лайки з любові до Путіна. Чеський президент Мілош Земан дав скандальне інтерв'ю у прямому ефірі місцевого радіо. Згадавши радянських дисидентів і панк-гурт Pussy Riot, він не скупився на брудні вислови, а от перейшовши до російської політики, став значно поблажливішим. Він хвалив президента Путіна і одночасно докуряв, адже той посадив не всіх олігархів. Така поведінка глави держави викликала гостру критику з боку інших політиків, в тому числі його нинішніх партнерів у владі.